партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка на 12-му каналі. З вами Марія Вавренюк. Традиційно щосереди у прямому ефірі говоримо на актуальні та важливі теми. Сьогодні говоримо про війну з ігуменом Никодимом Смілим. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отже, Никодиме, нещодавно у храмах, у монастирях Волині почали молитися за мир. Розкажіть, чи було таке раніше і як це відбувається? Скажімо так, молилися і молимося, і будемо молитися за мир ми постійно. Як тільки почалася ще в 2014 році війна і окупація Криму, тоді усердно молилися. І на сьогоднішній день така потреба знову в усердній молитві виникла, тому що біля наших кордонів знову збирається ворог, знову є небезпека вторгнення зовнішнього. І тому церква постановила по парафіях і Владика Михайло, зокрема, значив, що по всіх монастирях Волинської єпархії, вірених йому, усердно звучала молитва за мир і припинення цієї ескалації. Тому що тоді, коли війна починалася, усердно церква молилася, і ми змогли зупинити ту агресію, тобто в тих межах, яких зараз вона є. Вона не поширилась на всю Україну, не дійшли до Дніпра, як вони собі думали, не захопили Південь. Тобто десь от мінімум того, що вони собі там забажали, вони зубами зараз за це тримаються. От. А тепер уже, коли стала небезпека цього повномасштабного вторгнення, церква знову усердно молиться, щоб Господь відвернув саме оцю небезпеку. От. А вона мине, ми все одно будемо далі молитися за те, щоб все-таки війна закінчилась, бо війна сама по собі, по суті, це є зло. Тобто її не має бути. Люди не повинні вбивати одне одного. Ви сказали про усердну молитву. Чим вона від звичайної відрізняється? Звичайна молитва – це, ну, наприклад, кожен молиться там, як він вважає собі за потрібно, в який час він собі вважає за потрібно, в якій мірі він собі вважає за потрібно. Усердна молитва, вона передбачає певні такі загальні, узагальнені можливості і правила, коли ми збираємося соборно, ми витрачаємо на це більше часу, тобто відкладаємо якісь свої потреби житейські нагальні на те, щоб духовно провести час і випросити у Бога те, що нам, людям, є не під силу. Тобто на те, що ми своїми силами повпливати не можемо або не впевнені, ми тоді стаємо усердно всі разом. Церква закликає до щирої спільної молитви, великої, глибокої молитви. І просимо, щоб тут втрутився Бог і Господь допоміг нам побороти оце зло, яке насувається. Чи можуть до цієї молитви долучатися прості люди? І, можливо, це відбувається в якісь конкретні дні? Звичайно, це так і задумано, що стаючи на цю усердну молитву священнослужителі, ченці, вони будуть в певні години провадитись. Буде онлайн-трансляція для всіх бажаючих. Тобто, хто хоче, може приходити в храм або в конкретний монастир, тому що між монастирями розділено тиждень, 7 днів, кожен день. Окремо монастир, кожен служить от ці богослужіння. Там, наприклад, в понеділок Архангельський монастир, у вівторок там Тростянецький монастир, в середу Ждичин, різні вони розібрали собі і о 12-й, о 15-й і о 21-й годині відбувається оця молитва. Всі бажаючі, хто ближче живе, може приходити в храм підтримати, молитись, хто не може, хто там обмежений, вдома онлайн-трансляція відбувається, так само ставати вдома, відкладати якісь свої справи. Вона є невелика, коротка, але коли ми разом, кажуть, разом, як то легше батька бити, але разом Господь казав по-іншому, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І щоб не попросили в ім'я моє в Отця Небесно, те дасть вам. От ми і збираємося і просимо Бога усердно, щоб тут він втрутився, бо тут уже дуже серйозні відбуваються речі довкола нас.
Кожен трактує війну по-своєму, але з точки зору церкви, війна – це що? Війна – це зло. Ну, тобто, безперечно, війна – це зло, як би вона не називала, чи священна, чи не священна, в ім'я б чоб не було, ну, убивство однієї людини іншою, в які б там цінності не передбачались, це є зло. Тобто, війна – це тим більше. От. Але є, ну, ми так розрізняємо, як би вже, що є війна загарбницька, от, коли там йде агресор на чужу територію, бо хоче захопити там ті чи інші землі заради якогось свого збагачення, престижу, там геополітики. От. Ну, а відповідно до цього, ну, є вже війна, яка відповідає цим критеріям, як оборонна війна, тобто ти мусиш захищатися. От. І відповідно Україна перебуває в стадії оборонної війни. Ми захищаємо те, що нам дано Богом, тобто вирішено от нашу територіальну цілісність, нашу землю і життя наших рідних і близьких. Наші воїни стоять, бо в них за спиною рідні і близькі, вони не хочуть, щоб війна продовжилась сюди, докотилася. От. Їхні загарбники, вони стоять за мирним населенням, ховаються в житлових районах, як терористи, як бандити, от, тому що вони хочуть вивести нашу країну з рівноваги, розруйнувати її всередини, ну і відповідно здобути собі якісь дивіденди на міжнародній арені. Відповідно, ми змушені, от, а вони мають таке бажання. От. Ми змушені захищатися, і таким чином ми воюємо, а вони мають отаке бажання себе якби возвеличити, відновити ці імперські цінності свої, і вони от ідуть і нівелюють оці євангельські заповіді, коли не убий заповідь і все інше, виправдовується якимось там захистом скрепів, якогось руського міра, непонятно, незрозуміло для багатьох чого, от чому вони сюди прийшли, але вони собі знаходять таким чином виправдання і лізуть далі, от як загарбники на нашу землю. Тобто церква благословляє війну, якщо йдеться про оборону. Про оборону, тому що Христос сказав, що немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за ближнього свого. Тобто, коли ти захищаєш от, від зла, від війна ніколи нічого хорошого не приносить. Тобто, війна – це всі великі люди, відомі люди. Мені подобається фільм, цитата з фільму «Перл-Харбор», коли японці почали бомбардувати оцю базу військову, і в них так успіх пішов, і до якогось японського цього адмірала, командувача на флагмані, підходить його якийсь там помічник з моряків і каже йому: адмірал, ви геній. А він не дивиться і каже: геній обійшов себе без війни. Мені дуже це сподобалось. От, тобто війна – це саме найгірше, найпротивніше те, що може бути, чим людина може оправдати, ну, і вирішити свої проблеми. Тобто генії обходяться без війни. І от, тому це зло, однозначно. Отже, Никодиме, є перше запитання від наших глядачів. Запитують, чи можна помолитися за те, щоб помер Путін? Адже причина війни саме у його особі. Це, знаєте, комуністичний підхід. Для того, щоб всі хороші люди жили щасливо, і треба, щоб всі люди жили щасливо, треба, щоб хороші люди зібралися і вбили поганих людей. Ми не знаємо, чи дійсно причина є в Путіні. На сьогоднішній день, якщо подивитися різні розвідки, наукові, там, аналітичні, багато хто говорить, що Путіна вже й нема в живих, що це все двійники, а це офіційна політика цієї ФСБшної, цієї номенклатури, яка засіла там в Кремлі, і тобто вони ведуть цю політику, що Путін в їхніх руках маріонетка. І не факт, що якщо вмре Путін, то цю всю річ, це ж цілий апарат над цим працює. Це не те, що це ж не середні віки, коли король сказав і всі побігли. От. Тобто він президент, там є військове міністерство, яке все це робить. І на такі випадки, якщо хтось помирає, то передбачено, що хтось стає на його місце і далі контролює всі ці процеси, тому що держава не змогла б нормально функціонувати. Тому не факт, що якщо помре Путін, то все зразу і закінчиться. Ми повинні молитися для того, щоб Господь все-таки втрутився і цю ситуацію владнав. Знаєте, як в свій час, ми знаємо, що все є з попущення Божого. Десь і ця війна, вона так само з попущення Божого почалася, от, для того, щоб, можливо, ми оцінили те, що ми маємо.
От, щоб ми зрозуміли, де ми недопрацювали. От, і як би там не було, це дуже такі глибокі питання, от, для чого воно і чому так Господь попустив. От. Але якщо ми це з попущення Богу, то ми повинні молити, щоб Господь це все і припинив. Вказав нам, де ми помилялися, щоб ми виправили свої помилки і закінчили цю війну, щоб був все-таки мир. Тому треба молитись таким чином, щоб Господь уврачував, управив. От і в свій час, коли був Київський патріархат, ще не було визнано ПЦУ, от, і коли ми дуже так сперечалися з іншими конфесіями, ну ви не визнані, то я казав, ну я ж не винен, що я в цій церкві, я з дитинства там, але раз Господь це попустив, значить Господь це і уврачує. Моє діло молитися і жити по совісті. І ми бачимо результат, ми жили, ми молились, ми служили, бо Господь в певний час несподівано уврачував таким чином, що виникло ПЦУ. Тобто Господь сам все розставив на місця. Господь попустив, щоб в 90-х сталося оце розділення, коли виник Київський патріархат, автокефально у нас три був це. А тепер Господь попустив, все об'єдналося, Господь допоміг зробити. Всі молилися. Так і тут. Господь все уврачує, тільки ми повинні йому довіритись, молитись і просити його допомоги. Але якщо людина, наприклад, впевнена, що причина саме в цій людині, саме в Путіні, наприклад, і їй випадає така нагода звести рахунки. Кожен зробив би по-різному, але як би вчинили ви? Я? Ну, що ви маєте на увазі? Чи я вбив би Путіна? Ну, скажімо так, я не думаю, що в мене така нагода виникла, бо я священнослужитель. Тобто, і це, і в принципі, мені... Ну, але все ж ні, таки. Ні, каноном мені заборонено брати в руки зброю, тим більше позбавляти когось життя. Я вірю, що Господь би знайшов би когось би, хто би, якби б це було в його... Зробив це. Ні, ну ми знаємо, що багато було, от, Давид і Голіаф, історія. Так, от був сильний ворог, який виставили напроти ізраїльської армії Голіафа, ми знаємо, в Старому Завіті. А Давид був пастухом. Хлопчина, який вийшов і серйозного, величезного бійця, воїна, переміг, знищив за допомогою камінця із пращі. От. Так і тут. Ну, але Господь вказав на Давида, і Давид пішов і це зробив. Не на первосвященника, не на кого там, а на Давида, то що він посоромив сильне, посоромив малим слабким, щоб не возносилися сильні. Господь сказав, що в малому прославлю. От. Так і тут. Я не думаю, що це таке питання, що вже прямо, от, по-перше, я не де в таких структурах незадіяних, там, з автоматом кажу, щоб в мене було таке. Тому я думаю, що Господь би по-іншому якось це влаштував би. Є заповідь «не вбий», але на війні вбивають. Чи це обороняються, чи це нападають, але все одно жертва є і вбивство є. Як з цим бути? Людині, наприклад, яка вірить в Бога, але заради того, щоб зберегти своє життя, своїх побратимів, бачите, вона вимушена так, йти на цей крок. Питання крові, воно дуже гостро звучить в церкві, і ми ж з вами часто з цим стикаємось. Так, от жінка нечиста, чи може вона бути, чи ще там, це все постійно питання крові. Так і тут, якщо людина вбиває іншу, згідно канонів, якщо по всій строгості закону, ну, чи ти воював чи оборонявся, якщо обороняв, захищав, відповідальність менша, але все одно на тобі є кров. І канонічне право, воно досить суворо, там є міри і рамки, коли воно таку людину не через її гріховність, а через те, що вона, ну, якби маючи на собі кров, вона не може приступати до причастя. Там визначена певна міра, наскільки час людина відлучається від причастя. Будучи просто не того, що там вона зла, погана, чи Бог її відкинув, тому що вона є осквернена кров'ю людською. Тобто людина має пройти певний такий період очищення, розкаятись в тому, що вона підняла все-таки, вимушена була підняти руку на ближнього. І тоді вже духівник там ту і чи послаблює, чи знімає, допускає її до спілкування церковного. Тому що, ну, кажу, от ми знаємо з історії Візантійської імперії, чому імператори візантійські, вони довгий час хрестилися на смертному одрі. Тобто
тобто не приймали хрещення зразу, хоча вже імперія християнська була, а на смертному одрі, тому що вони були воєначальниками, вони посилали армії, на їхніх руках було тисячі крові людської, життів людських, тому що від їхнього рішення імператора залежало, чи будуть вони штурмом брати, чи не будуть. І таким чином вони, як християни, імператор Феодосій захворів, що боялися, що він помре. Його охрестили, Феодосія Великого. Він одужав, вже був християнином, мав жити як християнин по всіх приписах. А тут в Адріанополі, по-моєму, піднялося велике повстання, місто підняло проти імперії, проти центру. І він послав туди війська, щоб придушити те повстання. Хоча там казали, що можна було якось розрішити. І там близько 15 тисяч людей загинуло, мирського населення, цивільного, армія придушила жорстоко це повстання. І імператора не пустили в головний собор Святої Софії. Патріарх відлучив його від церкви, від причастя на певний час, тому що на його руках було стільки крові. Тобто він через те, що він був осквернений кров, він сказав, ти допустив це кровопролиття, ти не зробив нічого для того, щоб його мирно врегулювати, тому ти не можеш знаходитися в храмі. Тобто ми навіть знаємо такі в історії випадки, коли навіть найвищих імператорів, сановників церква смиряла, ну, ставила на місце для того, щоб вони очистились, прийняли, поки зрозуміли, що все-таки, як би там не було, яким би ти не був управлінцем держав, які б високі цілі не ставив, ти, життя людини – це найвища цінність. І як би, чи через що б її не вбили, все одно це є гріх, і за нього, ну, треба все-таки нести якусь відповідальність. От. І тут є таке, кажу, що от все-таки церква відлучає. І, ну, ми на сьогоднішній день, коли така війна, і коли психологічно люди є не дуже стійкими, коли вони не є християнами в повній мірі, повноцінно віруючими і тими, які дотримуються всіх канонів. Звичайно, що ми мусимо застосовувати принцип економії, щоб людина не впала в якусь депресію і їй не зашкодило оце врачування. От, бо ліки, вони всі корисні, коли їх в міру дають, от, застосовують. Тому сьогодні, ну, іноді приходиться якось пояснювати, проводити бесіду з воїнами, які повернулися, які змушені були вбивати, пояснювати їм, чому він це може, а це не може. От, тому що вони психологічно дуже, їм важко приймати таку реальність, яка зараз є. І тут церква повинна виступати як утішителька, як мама, яка жаліє і любить своїх дітей, а не як суворий такий суддя, який, от, ну да, ти нас захистив, нас не розбивили, але ми тебе не приймаємо, пішов геть. Але ви тут сказали про канонічне право, що треба підпорядковуватися цим правилам. А що це за правила? Канонічне право – це збірка правил церковних, встановлених святими отцями церкви на протязі всієї історії церкви існування, які регулюють життя церкви. І вони впроваджені для того, щоб врачувати церковне життя і християн, а не для того, щоб людину знищити. Тобто це правила, от, які покликані для того, щоб було, життя церковне було врегульоване. Тобто є от такі от правила, ми живемо згідно таких правил, а не так, як кожен собі захотів. От, тому що це тоді бардак, а сатана, от, нечистий, ворог роду людського, він боїться порядку. От, для того, щоб був порядок. Але ці правила, вони не повинні бути як отой старозавітній закон, який вже людей убивав і нищив. Так, ми бачимо, що Христос вчив в першу чергу прощати і цінувати людину, от, і як особистість, коли приводили до нього дійсно по закону винних, ото блудницю, яку мали закидати камінням, по закону і мали закидати камінням. Але Христос що говорить? Якщо ви без гріха, кидайте, якщо ви такі праведники. Так само і тут канонічне право і канони, якими так сьогодні потрясає певний патріархат в Україні, от, і доказує, хто канонічніший. Ну, канони в першу чергу, це, я кажу, ті правила, які повинні врачувати і допомагати, а не
бути тягарями неудобоносимими, які людина не зможе понести. І в випадку сьогоднішньому, коли гібридна війна, коли вона не є повноцінною такою, як ми звикли в фільмах, в романах читати, коли армія на армію йде, а тут таке все незрозуміле щось, от, і воїни не психологічно багато приходять, повертаються, вони не витримують їх, до них треба зовсім інший підхід. Тобто іноді канони і їхня от строгість така, яка от в них закладена, вони не підходять для того, щоб людину спасти і допомогти їй повернутися до повноцінного життя. До них можна якісь зміни вносити? Ну, називається принцип економії, коли ми йдемо на уступки. От. Принцип економії – це той принцип, коли ми відступаємо від канонів, бо бачимо, що вони можуть зашкодити. Тобто, а ми бачимо, що ну, тут треба відступити, тут треба прийняти так, як є людину, щоб потім її пояснити, навчити, але зберегти її в церкві, зберегти цю душу от, в церковній ограді. Ну, то це називається принцип економії. Тобто це є, це, і церква так на сьогоднішній час і працює. Тобто в більшості застосовується принцип економії. Це вже коли людина втрачає над собою контроль, коли вона вже отримує насолоду від того, що вона вбиває, вона ну, не розуміє, що це зло, от, тоді вже канон засудив по всій слові, що тоді ми ти відлучив, що ти зрозумів, що ти не правий, тобто так не може бути. От. А коли людина от, буває, що заплутається, то що люди приходять і кажуть, я буваю, що мені тепер? Я що, вбив? Він приходить в церкву і каже, я що, вбивця? Ну я ж захищав, я вас всіх захищав, щоб вам тут не бахкало, щоб вас не розпинали, не стріляли. А, і ви мене що, тепер з церкви виженете, бо я вбивця? Бо, тобто мусив людині пояснити, от, але для того треба, щоб вона була в церкві, при церкві, от, щоб вона не заплуталася і не наробила дурниць. Бо сатана дуже хитрий, він заплутує, вміє людей так заплутати, що вони потім роблять дуже багато дурниць в цьому житті. Отже, як маленькій дитині пояснити, наприклад, тато, як пояснити дитині, що я йду на війну, і я буду вбивати поганих людей, які на нас напали. А дитина каже, тато, ти ж говорив, що всіх людей створив Бог, і вбивати не можна. Ну, я думаю, що, в принципі, маленькій дитині акцентувати на тому, що я йду вбивати, не треба. Я йду захищати. В принципі, для малої дитини, то, що в дитини вона тільки формується. І зразу, ну, дивлячись, якого віку дитина, там, от, що геть маленька дитина. Ну, якщо маленький, ну, окей, а якщо дитина старша і розуміє, що там є кров. Ну, то тоді вже треба серйозно говорити і пояснювати. Дивлячись, якого віку дитина, от, і дивлячись, на якому рівні це треба пояснити. Кажу, маленьким дітям, їм, ну, вони дуже це сприймають щиро, вони чисті, відкриті, і їх, щоб не злякати, щоб вони теж не були потім відбиток на них якісь психологічні. Тому їм те, що тато нас захищає. Він на війні, ну, але він нас захищає. Не треба, о, він йде. Бо, ну, ну, 10 не... років. Дитина вже розуміє, що відбувається. Тут уже треба говорити з позиції того, що прийде такий час, ти теж станеш дорослим, і це буде твій обов'язок – захищати маму, сестру, дружину, своїх дітей, свою батьківщину. Це твій світ. Тобто тут вже чим старша дитина, тим їй треба вже це пояснювати з позиції дорослого чоловіка, там, чи захисника, чи військовослужбовця, ким він там буде. Тому що ну, раніше це був обов'язок кожного держави дати захищати свою батьківщину. Конституційний обов'язок. Кожного – це захист суверенітету і територіальної цілісності України. Тобто, коли це вже доросла дитина і це можна пояснити, тоді так, це треба от просто брати і говорити, що от тато приклад того, як не боятися, не ховатися, а йти захищати, і ти повинен от, гордитися тим, що твій тато от такий, що він пішов. Ну, от в такому контексті. От якраз пише глядач, як пояснити семирічній дитині, від кого захищати? Від людей, яких створив Бог? І чому вони погані, якщо їх все ж таки створив Бог? Тому що вони не слухають Бога. Ну як це? Господь мало того, що створив людей, він ще й дав людям певні закони, що вони ним користувалися для того, щоб жити щасливо і правильно на цій землі.
І люди, які порушують ці заповіді, вони порушують гармонію. От, і вони стають ну, не тільки ворогами, вони ж ворогами Бога, бо вони порушують його заповіді. І вони вносять в цей світ замість того, щоб примножувати любов, примножувати якийсь порядок, красу цього світу, то вони займаються такими неподобними речами. Вони порушують заповіді, не вбий, порушують заповіді, не побажай добра ближнього свого. От такими питаннями, бачите, навіть самі воїни, вони задавались, бо от ми знаходимо в Євангелії від Луки, написано в 3 главі, що до Іоанна Хрестителя приходили воїни. І їх це тяготило, тому що ну, вони змушені були воювати. Вони питали Іоанна Хрестителя, бо він приймав всіх через покаяння і охрещував в воді. І вони казали, а як нам бути? Іоанн Хреститель говорить, ви робіть те, що маєте робити, бо ви в першу чергу, армія – це захищати своє. І каже, і не робіть неподобних речей, не мародерствуйте, не бажайте там жони ближнього, добра ближнього, того всього, от, не крадіть там, не це, тобто, і виконуйте сумлінно, от, чітко поставлені вам завдання. Так і тут, от, питання не в тому, не є поганим те, що ти захищаєш, поганим є оті крайності, в які впадають, от, коли починається там помста, ще там, от, і вже людина не контролює себе, нам може не слухати, от. Тому кажу, що ці речі треба пам'ятати, і не Бог допустив. Бог навпаки все зробив і дав людині для того, щоб вона тут жила мирно. Мало Росії землі, мало території, мало ресурсів. Це найбагатша ресурсно, це найбагатша країна в світі Росія, в якої люди голодають. В якої люди палять, маючи газу стільки, що вона всю Європу палює, свої люди топлять дровами, рубають тайгу, бабусі, дідусі замерзають, що якісь там є волонтерські організації, поможи пенсіонеру дровами. Це в такій країні. Я кажу, чому це так? Тобто, вам мало того? Тобто, вам Господь дав найбільше з усіх народів. При тому населенні ж там в Америці, там в Китаї мільярди, в Америці 300, там 140 мільйонів, ви не можете цих людей нагодувати, і ви лізете ще кудись. Тобто не Бог допустив. Оце люди, які одержимі ідеєю якоїсь імперії. Люди, які хочуть вказувати, кому як жити, казахам, білорусам, українцям. Ну, тобто це вже відхилення якесь, ну, ви в себе знаведіть порядок і навчіть жити. Ну, не тікає ніхто в Росію, тікають в Америку, в Англію, в Німеччину жити, бо там рівень життя. До вас ніхто не тікає і ви ще іншим заважаєте жити. Тому не Бог допустив, а сама людина, порушуючи заповіді Божі, призводить до цієї дисгармонії. Є такі слова Господа про те, що треба любити ворогів своїх. Як це взагалі можливо при таких обставинах? І про яку любов йдеться? Любов до ворога? Ну, ворог – це людина, яка тобі вчинила якесь певне зло. От. А загарбник – от, тобто ворог той, який прийшов і хоче тобі, не тільки тобі там вчинити особисто, а ще нашкодити твоїм ближнім, от, оцей ворог, то тут вступає принцип, що блажений, хто душу свою кладе за ближніх своїх. Тобто, якщо ти прийшов сюди, ну, тебе не звали, і то, ну як, він іде з автоматом, буде нищити мою сім'ю, родину, а я буду з хлібом сіллю його зустрічати. Ну, звичайно ж, тут йде дисонанс уже. От. Тут йде, бо, ну, ворог – це не тільки той, хто з автоматом. Ворог – це той, хто мені там образив мене, це теж уже вороже до мене налаштована людина. От. І таких от людей, які мають можливість там попросити пробачення, ще там ми маємо любити, давати їм шанс на все-таки на те, що вони розкаються. А той ворог, який прийшов і хоче нашкодити твоїм ближнім, твоїй сім'ї, твоїм дітям, то від таких треба захищатися. Тобто ставити його на місце. Бо тут уже питання йде не особисто твого безпеки, а тих, за кого ти несеш відповідальність. Перед суспільством, перед Богом, ну і перед своєю совістю. Як ви ставитеся до позиції християн, які відмовляються іти і захищати кордони України?
Це є певна крайність. Я взагалі вважаю, що тут не треба прив'язувати християнство. Це особисте, у нас на сьогоднішній день не тільки християни, у нас багато людей, які не пов'язують себе з християнством, включають таких пацифістів і говорять, що о, це дурна війна, це відправляються там, я чого маю гинути за якісь там інтереси когось і тось. Ну, це така пацифістська крайня позиція. Моя особиста думка, що, ну, може, добре, що їх там нема, то вони хоч не заважають тим, хто дійсно розуміє, що відбувається, знає свою справу і свідомо перебуває от на тих рубежах і захищає нас. Мені сподобалося колись вислів наших військових, колись брали інтерв'ю і теж казали, вам не обідно, що ви воюєте, а хтось відсиджується. То вони дуже гарно сказали, каже, нам це добре, що їх тут нема, вони нам тут не заважають, не створюють паніки, але хай тоді, якщо вони не хочуть кров'ю і своїм життям ризикувати, хай тоді, ну, кажуть в народі, карбованцем, податок військовий хай тоді оплачують, щоб ці хлопці, які воюють, які дійсно захищають, були забезпечені, щоб їм було що їсти, щоб вони були тепло вдіті і в них були боєприпаси. Оце мені здається правильно. І тут не треба думати, чи це християни, чи не християни. От кожен має право на свою думку і так само, ну, кожен має виконувати свою роботу фахово, правильно, так як воно має бути. Ще не раз чула, що християн звинувачують часто в слабкості і в пацифізмі, цитуючи при цьому слова Господа, не противтеся злому, хто вдарить тебе в одну щоку, підстав іншу. Як це пов'язати нині з війною? Чи це пов'язується якось? Ну, це, знаєте, є трактування священного писання, і от іноді буває, що от в крайності от вступають у таке, що от не противтеся. Це значить, що сісти, скласти руки, і хай на твоїх очах гвалтують твою дружину, чи сестру, чи дочку. Ну, це ж абсурд. Ну, і ти будеш що, сидіти і ще подякувати може за це? Ну, звичайно, що не так. Тобто, це зовсім інші маються речі, які не настільки радикальні. Тут коли, я кажу, а як заповідь тоді ближнього, хто душу свою за ближнього покладає? Ну, це сам Христос говорить. От. Тому мені здається, що от в нас багато дуже сьогодні є язичницьких культів. І от вони, рідновіри там, і вони починають розказувати, що от коли ми були язичниками за Святослава, то ми там і Константинополь брали, і Болгарію брали, от, і воювали, і Хазарський Каганат перемогли. І ми такі були сильні, бо ми не прощали, а ми знищували це. Ну, ми знаємо, чим закінчилося. Ну і що, і Святослав загинув в бою, і нічого доброго з того не вийшло. Але я кажу, хороше, ну якщо ми так порівнюємо тільки Київську Русь і Україну, а як же ж інші християнські країни? Німеччина, яка зараз живе на такому рівні, ми рівняємося. Британія, яка є християнською і живе. Сполучені Штати, які є апріорі християнськими, навіть на долари написано «In God we trust», «На Бога ми надіємось». Тобто, абсолютно недоречне порівняння. Тобто, ці християни змогли вижити, стати на ноги. Тут щось інше, тут, напевно, якесь ментально інша проблема. Не треба звинувачувати християнство, тому що ми бачимо приклади християнства. Ізраїль, який вірить в Бога, ну, то саме, що ми, але, ну, не християнського, але дивіться, як він відвоював і став на ноги і все. Тобто, не треба, бо багато хто каже, що християнство – це релігія рабів. Ні, не рабів. Те, що там в богослужіннях вживається слово «раб», воно вживається в алегоричному смислі, тому що християнство прийшло до нас з Візантійської імперії. І там поняття раба було зовсім інше, чим ми зараз собі думаємо. Для нас раб – це безвільна людина. В Візантійській імперії раби теж мали певні якісь права і мали там якісь можливості. Але господар, який тримав рабів, він, в принципі, зацікавлений був в тому, щоб раби його любили. Господар не винний, що вони попали в рабство. Він їх купив, але він їх старався годувати, вдяти, бо вони тоді працювали нормально. І раби за це любили свого господаря.
господаря. От, не маючи волі, вони всю цю віддавали господарю. І оце поняття того рабства, воно є таким алегоричним, що Господь, все нам ти дав, ми в твоїй волі, і от ми є і дітьми, і рабами, і всім, що є отаке от поняття. І тому казати, що це релігія слабких, і через християнство ми не можемо ніяк стати на ноги, ну, я не погоджуюсь абсолютно з цим. Тому що є абсолютно інші приклади, де християнство зіграло прекрасну роль, і країни зараз самодостатні, і живуть, і все в них нормально. Отже, священники завжди говорять, що їхня зброя – це слово, і автомат в руки вони брати не будуть. Але все ж таки, якщо, наприклад, буде пряма загроза вам чи вашій родині, як будете діяти? Будемо діяти по ситуації, ну, дивлячись то, якщо мені особисто, ну, там так, я чернець, мені в цьому світі втрачати, скажімо так, нема чого. От. Але якщо ближньому буде питання стояти, захистити ближнього, заступитись, ну, звичайно, що збройно там з кров'ю, це саме буде крайній варіант. От. Буде кожен, я впевнений, старатися, щоб от, все-таки переконати в першу чергу словом. От. І тому, ну, будемо старатися. Але, кажу, ми з історії знаємо багато прикладів. Так, коли польські війська йшли завойовувати Московське царство, і монастирі виступали фортецями, в монастирях закривалися місцеві жителі, засіли, збігалися, оборона Троїці Сергієвої Лаври. То всі, хто мав можливість, і ченці, от, і воїни ставали і захищали, тому що за їхніми спинами стояли люди, які за себе не могли. Жінки, діти і старики. От, і вони захищали. Тому, ну, приклади є цьому, а ми вже будемо дивитися, як буде ситуація. Я буду надіятися, що Господь до такого не допустить. От. А якщо допустить, значить, попущення Боже, значить, будемо діяти відповідно до тої ситуації. А яке покарання священнику за те, що він візьме зброю до руки, буде стріляти? Відлучать від церкви? Може, ну, різні є. Є відлучення від причастя. Ну, відлучення від церкви, це треба якусь єресь зробити. Тобто єретичні ці тоді відлучають діяння, от тоді викривлення віри, тоді тебе можуть відлучити від церкви. А такі порушення от такого ж типу, вони передбачають відлучення від причастя або заборона служіння. От, то тут може або те, дивлячись від тяжкості порушення, ну і є певні часові рамки, коли там можуть на роки, на місяці, на все життя, тобто тут залежно від того, від тої важкості порушення, яке священник створить, його так можуть покарати. От. Але відлучити від церкви, це тоді вже, ну, порушення якісь вірознавчі, в єресь якусь попасти, тоді тебе відлучають від церкви. А так, заборона служіння або відлучення від причастя, коли на тобі кров чи якісь там скверна, все, то ти недостойний, тобі прощення таке дають, щоб ти, розкаявшись, визнавши свої помилки, принісши покаяння, от, в єпітемію якесь покарання, от, і тоді тебе можуть, ну, це вже розбирає церковний суд, який є от для того, і канонічне право тоді предлагається. А що ви скажете тоді про священників Російської церкви, які не говорять, що війна – це війна? Лицеміри, ну… Ну і таким чином благословляють цю війну загальницьку. Ну так, мовчанням зраджується Бог, розумієте? Ми маємо дуже багато прикладів в церкві, позитивних, тобто людей святих, великого кріпості духа. І так само, ну, так як, ну, священні і церковні служителі – це люди, і кожен має різну ступінь тої твердості духу. І так само ми бачимо приклади, ото, два різних святи. Святитель Филипп, митрополит московський, за Івана Грозного, який заступився за народ, коли Іван Грозний робив такі безчинства, от, і прийшов в собор, який мав на руках стільки крові, і сказав: «Благослови царя». А Филипп сказав: «А я не бачу тут царя». В очі сказав царю.
І його потім побили, заточили, а потім ще й убили. Але він не зрадив свою життєву позицію. І бачимо сьогодні патріарха Кирила, який розказує про якийсь там руський мір, і те, що війна – це не війна, це громадянське протистояння, що у нас тут комбайнери з шахтарями воюють. Ну, але ж, ну, всі ж, я не вірю, що патріарх Кирил не знає, хто насправді воює на Донбасі і що відбувається. І з Кримом, ну це ж, ну кража. От. Ну, кому заважав Крим, коли він був в Україні? Тобто, хто кого прищемляв? Ніхто нікого. Всі жили нормально, їздили ми відпочивати, дружили, якось зв'язки підтримали. Поки не пройшла Росія, тепер всі пересварилися. І це ж кража, це вкрали. Ну, треба називати, анексували. Ну, це дуже романтично, анексували то. Вкрали, не вкради. І патріарх Кирил зараз десь збирається їхати в Крим, ну, на вкрадену цю територію, на окуповану. Мовчить і розказує, і похваляє Путіна і всю ту їхню кліку, що вони скрепи відроджують і відроджують руський мір, які вони молодці. Тобто, от вам два різних приклади, два різних світи. І хто з них хто? Филипп Святий, а патріарх Кирил, то лицемір, ну, по-іншому я не можу назвати. Того, що людина такого високого поста, такого звання, розумний чоловік, він був і ректором, і все, це людина не дурна. Я кажу, і я впевнений, що він прекрасно знає, що відбувається. А речі своїми іменами не називає. От так обходить. І то Христос таких називав лицемірами. Ви вже сказали про святих. Росія – країна багата і святими, і праведниками, і місцями, великими святинями. Але на вашу думку, як так сталося, що така духовно багата країна, просякнута молитвою, можна сказати, стала країною-агресором, яка зараз наступає? На жаль, на сьогоднішній день Російська православна церква, вона перетворюється, ну, є, там існує так званий православний фундаменталізм. Є ісламський фундаменталізм, коли на базі ісламу стараються от якісь державні такі процеси робити, геополітичні якісь там проекти, теракти, от. І сьогодні в Росії відбувається те саме, тільки вони пробують це зробити на базі православ'я. Чому так? В них оця ідея відновлення Союзу Радянського. Але чому Союз тоді міг існувати, а сьогодні він не зможе? Тому що тоді була однопартійна система, тоді був комунізм. Всі були комуністами, і це була одна країна, об'єднана комунізмом. Ідею, вони мали побудувати комунізм, жити в раю. Така була ідея. А сьогодні оцього об'єднавчого немає. Україна багатопартійна, в Білорусі там теж свої є. І вони тепер придумали православ'я як об'єднуючий фактор. Вони своє православ'я, свою православну церкву перетворили в політичний інструмент. Ну і ще слов'янство? Ну, слов'янство – це так собі. От. Слов'янство, воно слов'янство, бачите, поляки теж слов'яни, хорвати теж слов'яни, але вони західні цінності сповідують і римокатолики. Тобто є слов'янські народності, які чехи теж слов'яни. От. А це от православ'я, воно от для цих країн, воно у нас сьогодні є. І вони пробують. В Україні так не вийшло, тому що в Україні було три гілки православ'я, тепер вже об'єдналися, є вже ПЦУ, і вона старається все-таки не влазити глибоко в політику. От, коли був Київський патріархат, патріарх Філарет, теж він тримав таку позицію, коли треба було указати, він міг прямо відкрито владі сказати, поставити на місце. От. Зараз Владика Епіфаній теж старається все-таки не
не влазити так глибоко. А в Росії православ'я, от такого дійсно, як колись було візантійське, то без царя воно не уявляє свого існування. І от ви дивіться, що в Росії от, вони у всі сфери проникли, і вони, щоб бути дотичним до того клубу вищих тої еліти, ти обов'язково маєш бути православним. Вони там будують монастирі, собори, церкви. Воно все в золоті, але подивишся, а наповненість, люди, то вони ще ті живуть. Тобто таке православ'я в них перетворилось на політичний інструмент. І сьогодні вони за допомогою цього хочуть попробувати відновити імперію, але вже комунізм похоронений, це вже його не відродиш. Ну, от таким чином люди вже наїлися, ну то вони пробують тепер православ'я. Вони тепер пропущують, от як нам було разом добре, царя вони тепер уже розказують, який був цар і царя вбили. Але кажу, ну, від добра добра не шукають. Ну, чого б вбивали царя, якщо він такий добрий, якщо він святий? Як так можна? Ну, але от ці Росія, країна парадоксів, це один із парадоксів, це те, в що вони зараз перетворили своє православ'я. Церква, яка в свій час відігравала таку роль, яка в Союзі вижила, витримала, сьогодні перетворилась на прислужницю Кремля і оцього диктаторства їхнього. Отже, є ще один коментар у нас глядача. На жаль, ми на території України маємо церкву, яка має центр в країні агресора. І у їхніх церквах з амвонів на проповідях дуже багато священики та єпископи говорять про те, що у нас братовбивча війна. І, на жаль, багато прихожан РПЦ в Україні на ці байки ведеться. Як до їхньої підсвідомості донести, що це агресія східного сусіда і чи коли дійде до них? Чи не буде пізно? Дякую. Треба речі називати своїми іменами, не мовчати, бо ми звикли, українці, що от хтось там таке говорить, ай, нема скільки, я промовчу. Ні, принципово. Ми повинні розуміти, як християни, що люба війна, вона є братовбивча. Бо люди всі є браття, їх Бог створив, вони діти Божі. Тобто немає війни, ми ж не з інопланетянами воюємо, ми ж своїми браттями воюємо. Тобто люба, яка б вона не була, вона є братовбивча. І тому це казати, що що братовбивча гірше за якусь іншу війну, за яку? А Друга світова яка була? Не братовбивча? Не воювали росіяни по два боки фронту і українці по два боки фронту. Не воювали в Першу світову так само ті на тій стороні, ті на тій, на обох сторонах. Тобто що, не була б? Всі війни братовбивчі. Це таке поняття ми повинні от якраз так і розвінчувати. Що, а при чому тут братовбивча, не братовбивча? Війна. Але на Сході допомагає сусід, агресор, який не хоче, щоб в нас був мир. Тому що ми би самі в себе вдома, ми би розібралися так, як і в Харкові, так як і в Одесі були заворушення, все. Але зараз спокійно. І зараз от беруть інтерв'ю ті люди, вони ніхто навіть і не думає, і не хоче, щоб повертати. Тому що бачать приклад того, що робиться в Донецьку і в Луганську. От. І тому ми повинні на сьогоднішній день чітко відстояти свою позицію, що немає поняття такого, що братовбивча, не братовбивча. Всі війни братовбивчі, але на сьогоднішній день у нас є війна, яку розпалює, підживлює, підтримує всіма силами наш сусід, який не бажає, щоб в нас був мир. І тому це наші, на жаль, вороги. От. І, на жаль, вони винні в тому, що ще дуже довгий час ми не зможемо називати їх братями. Навіть якби б ми це і там і проповіли все, тому що ну, люди мають очі, мають вуха на сьогоднішній день, мають доступ до мереж, до всього, вони бачать, що відбувається. На сьогоднішній день правду вже не сховати. Так, да, вони пробують її розмити, вони пробують її по-іншому подати, але, слава Богу, суспільство вже стає думаючим, от, і воно має можливість аналізувати. Можливо, десь ще повільно. У мене дуже багато рідних і друзів, які 10 років назад ще була оця позиція такого братерства панславянізму, що бо там в мене родичі в Брянську, а в мене в Туль, в мене в Москві. От. На сьогоднішній день вони шоковані, тому що там нема з ким
говорити. Там дійсно, на жаль, попрацювала пропаганда так, що там зомбі. Оце, що ми дивимося в фільми жахів, на сьогоднішній день Росія – це країна зомбі. Там зазомбовані люди, які не розуміють і не хочуть розуміти, що відбувається. Їм втовкли, що вони праві, і вони бояться, що от прийде Америка і забере їхні оці коврики, туалети на дворі, їхню горілку, бо для чого Америці вони там, що, Америки все своє є, але от їх це переконує, що от ворог Америки. Я кажу, для прикладу, я завжди кажу, подивіться, хто дружить з Америкою, як живуть ці країни. І всі, хто дружили з Радянським Союзом і з Росією, як живуть зараз вони. Японія, на яку атомну бомбу, Південна Корея, де воювали, Сінгапур, і подивіться, Куба, Камбоджа, В'єтнам, Північна Корея, і зробіть висновки. От було того, що і не в Японії американці не забороняли японську мову, ні в Південній Кореї не забороняли американці корейську мову. От, ніде, де вони присутні, вони не забороняли. Тільки чомусь Росія забороняла українську мову, знищила білоруську мову, тобто такими хижацькими цими. От такі приклади треба людям наводити, заставити їх подумати і зробити висновки. Хочете пломбіру? Хочете ковбаси, то йде. Кажу, стільки мільйонів м'яса людей заготовити, людського м'яса, то де ж та ковбаса не буде вам така дешева? Ви згноїли цвіт все в Сибірах, в концтаборах, і радієте, що вас нагодували дешевою ковбасою? Вас цим утішили? Кожну родину візьми, хтось та десь там та постраждав і десь був зачеплений. Ми пробували по-братськи з Росією 300 років. 300 років ми прощали, ми забували всі ті трагедії, всі ті бойні, всі ті зради, різнюту, приниження. Вже все-таки, мені здається, пора зробити якісь висновки. Якщо по-християнськи вже там, хоча би там, пробачити то сказати, що пробачаємо, нам не по путі. До побачення. Будь ласка, ви хочете будувати свій російський мір, не руський, Русь – це ми, а ви, Росія, Московія, отой, на татарський той манер, татарію свою, то ви собі живіть, нам не по путі. Ми вже з вами стільки наїлися того гіркого, дайте нам спробувати щось інше. Давайте, я всім так кажу, що давайте спробувати. Чому ви не хочете спробувати? 300 років, кажу, дивіться, і нічого не помінялося. Як нас зневажали, так і зневажають. Ми ж для них не українці. Білоруси для них не білоруси. Ми для них хохли, білоруси для них бульбаші. Це по-братськи? Це брат так? Ні. Тобто це таке от... І тому я кажу, не тримаючи зла, нам не по путі. Дякуємо. Отже, але в нас досі, в нас в країні не російська православна церква, а УПЦМП. Це те ж саме лукавство і лицемірство. Я знаю дуже багатьох священників у так званого УПЦ. Коли з ними говориш, і вони не можуть дати нормально це. Я кажу, як а ти? А що кажуть? Яка ви українська? Якщо патріарх там, то як ви українська? Але ми ж по документах. То при чому тут? То по документах можна і зімбабвійська назвати церква, і яка хочеш зареєструватися. В нас закон це дозволяє, назву робити, яку хочеш. А суть, кажу, давай ми поговоримо. І вони вони так тоді посміхаються так. А що я знаю? Я нічого зразу... Тобто з ними... А чого не переходять в ПЦУ? По-перше, на жаль, над оцим сучасним молодим поколінням священників УПЦ Московського патріархату, над ними так попрацювали, їм так промили мозги, що вони впевнені, вони переконані, що не може бути ніякої незалежної церкви в Україні. Ні в яких іпостасях, ні в яких рамках. Їм це настільки втовкли, що
вони своїм парафіянам, я знаю багатьох таких молодих священників, коли їм задавали таке питання до створення ПЦУ, ну а якщо от навіть дадуть ото, ну без Росії ми не зможемо, нам от без Росії, ми тоді пропадемо, нам треба в місті, нам треба в місті. І вони кажуть, якщо навіть ви перейдете, то ви переходьте, а ми вже десь підемо собі, будемо шукати то, бо нам тільки йде. На жаль, над ними так попрацювали. От це їхні навчальні заклади, семінарії, вони працюють. Ну, це ж ідеологія. Ну, тобто, вони ж вчаться, вони ж там перебувають. І їм оце постійно, оцей панславізм нав'язують, промивають. Ну, що ви не зможете, ви менші, брат, ви менші, ви не зможете без Москви. От Москва – центр, поки ми разом, ми щось можемо комусь доказати. Як тільки ми розділимося, буде окрема церква, ми зможемо. Не зможе Росія без нас. Вона тоді не буде така сильна. А ми зможемо. Албанська церква може. 100 парафій має Албанська православна церква. 300 з чим-то парафій має Грузинська православна церква. Всього. ПЦУ на сьогоднішній день має більше 7 тисяч парафій. Ну то можемо ми бути помісною церквою чи не можемо? Звичайно, що можемо. Велика, потужна, молода церква, яка може зараз взяти позитивні приклади з інших церков, врахувати їхній досвід, от, і жити за цими новими правилами. Але ні, я кажу, вони нам, ну, їм, цим священикам, що вони не зможуть без Росії, а насправді Росія не зможе без нас. Бо тоді вона втрачає оці імперські свої, поки в неї є філіали в Молдові, в Білорусі, в Україні, от, в тих інших країнах, от, де вони зараз відкривають оці такі фейкові там екзархати, єпархії, доти вони ще відчувають себе імперією. Навіть от в такому церковному плані, що вони от по всьому світу їхні представництва церковні. Тому ще вони отак тримаються за це православ'я. Але як тільки от стануть ці помісні церкви самостійними, от, вони ж білорусам доказують, що білоруси не зможуть, у них навіть не є такий статут, як в УПЦ Московського патріархату в Україні. У них взагалі там екзархат, який напряму підпорядковується. І білоруси не вірять, що вони зможуть. Ну, такі от вони, бідний народець, там їх 9 мільйонів. Так кажу, Грузія може, Білорусія не може. Ну, чому так? Тому що не зможе Росія. Як тільки це все від неї відійде, і вона залишиться сам на сам, з цими проблемами, населення почне тоді всередині хвилюватися, побачить свої проблеми. Бо так, люди там бідують, живуть в таких от злиднях, але їх заспокоює те, що вони якби участвують в долях інших народів. От вони в Білорусі, вони там будуть там казати, що їм треба робити. От в Україні треба порядок навести. І от він живе в Росії, в дерев'яній халупі, яка згнила і вже покосилася, і бульдозером завтра знесуть, і він на вулиці останеться. Але він вважає, що він великороз, бо він участвує в судьбах глобальних таких от. Знаєте, це настільки людей психологічно зламали, що вони, не бачачи от того свого становища плачевного, вони хочуть лізти і насаджувати комусь свої оці такі цінності, насправді яких нема. Ну, тобто ці цінності – це щось таке придумане для оцеї експансії. Будемо сподіватися, що таких людей меншість. Будемо все-таки є багато що люди цілком включать нарешті розум та, і почнуть думати, аналізувати і робити висновки. Тому що в нас вже є люди, які думають, і люди, які аналізують, але бояться робити висновки. Бо якщо ти робиш висновки, то треба тоді міняти свій спосіб життя, відстоювати свою позицію і міняти щось довкола себе. А в нас є люди, якраз які то вже чують, вже бачать, вже думають, проводять якісь паралельні аналізи, але бояться зробити висновок, бо прийдеться після того робити наступний крок. А нас ще так, що моя хата з краю. От, мені перефразували зараз цю висновку. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. От, якщо раптом веде. От це от, зміна оцих принципів, вона повинна відбутися, і тоді у нас все буде добре. От ще є одне запитання, знову ж таки, про президента РФ. Як думаєте, чи може Путін покаятися і припинити творити зло? Чи він вже безнадійний і буде горіти в пеклі? Mm.
Та надія на Бога у всіх є. Тобто Господь відкритий для всіх. І для Сталіна, і для Гітлера, і для Чикатіла був. Тобто це залежить від людини. Якщо людина прийме, звичайно, що виправити ті помилки, це буде дуже важко. Я не знаю, як там Господь управить, це його промисел буде. Але надія на покаяння є у кожного. І тут безперечно. Тут питання в тому, чи йому дозволять, якщо того, що я впевнений, що ну, це не може бути, що на одній людині отак все трималося. Це є еліти, це є спецслужби, це є все. Тобто, якщо він раптом би зараз сказав би, хлопці, все, я зрозумів, я виходжу з гри, ну, це зразу, йому там цені 100 калію наколотять, от, і все. Так що тут уже, але кажу, надія на покаяння є у всіх, і то я ж кажу, от святитель Филипп Московський, він не йшов на компроміси, він до кінця відстоював і він поплатився за свою позицію, але вже пройшло 600 років, а ми вражені його подвигом, і інших ми не знаємо, тих, хто після нього був митрополитів, ну вони десь там хоча ж були то, а його подвиг, він помер за правду. І став вічним, вічність попав до Бога як святий, і вічно тут його пам'ять ми пам'ятаємо, бо ми вражені його подвигом. Але ж страшно робити висновки і бути послідовним, тому що можна за правду постраждати. Якщо таке. Що ж, дякую вам, що завітали до нас та за таку цікаву бесіду. Дякую вам за можливість. Дай Боже нам всім. І дякую нашим глядачам, що дивилися. Сьогодні говорили про війну та погляд церкви на неї з ігуменом Никодимом Смілим. Традиційно з вами була Марія Вавренюк та програма «Духовна абетка». Бережіть себе та будьте здорові! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».